випускникам. Бажаю, діти, вам високого польоту, здоров'я, щастя, успіхів в житті. Чекають вас нескорені висоти, випробування різні на путі. Ідіть сміливо і завжди пам'ятайте, події час не можна повернути, тож не пасуйте, труднощі долайте, а десь попереду там мрії ваші ждуть. Не бійтеся, рушайте в путь сміливо і дитинну свіжість душ не розгубіть. А пам'ятайте, що життя – це диво, тому його шануйте і бережіть. Хай юність проминає швидкоплинно, усе міняє і міняє час, та чисті думи і душа дитинна ніколи хай не залишають вас.